До Дня Збройних сил України та Дня волонтера орденами Сталевий хрест непереможених нагородили понад півсотні військових та волонтерів, з них 20 посмертно. Ініціаторами створення цього ордена є учасники бойових дій та добровольці. Називається ще окопна нагорода, бо вона народилась в окопі посеред простих бійців, які дуже часто були забуті, і тому найголовніша мета була цього – вшанувати справжніх героїв, справжніх громадян України, які віддавали своє життя, віддавали своє здоров'я, віддали все найцінніше для того, щоб ми сьогодні жили і над нами майорів український прапор. Кому вручили бойові нагороди, розповів співорганізатор заходу полковник Вадим Листовицький. Сьогодні буде вручатися понад 58 відзнак. Це все учасники бойових дій, родини загиблих та волонтери. Саме номінанти на цю відзнаку, вони були всі затверджені наградною радою, і це вперше проводиться на регіональному рівні. Раніше всі відзначення проводилися тільки в столиці.